Найбільшу кількість обстрілів від початку року зафіксували минулого тижня спостерігачі ОБСЄ на Донбасі. Переважна більшість порушень режиму припинення вогню відбувається з використанням забороненого мінськими угодами озброєння, мінометів, танків, зенітних установок та артилерії. Про це заявив заступник голови місії ОБСЄ в Україні Олександр Хук. За його словами, багато снарядів падають довкола густозаселених зон. Як наслідок побільшило смертельних випадків випадків серед місцевого населення порівняно з минулим тижнем. Насильство породжує насильство. Це треба припинити. А для цього без зволікання необхідно зробити конкретні кроки. Одним з таких є повне виконання рамкового рішення тристоронньої контактної групи про розведення сил і засобів. Від 21 вересня ми знаємо, що таке розведення працює. За останній тиждень ми не зареєстрували порушення режиму припинення вогню біля Петровського і золотого В станиці Луганській сторони знаходяться на відстані менше 300 метрів і. І кожен день ми бачимо там воронки від снарядів. Один український військовий загинув та один отримав поранення за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі. Як повідомили в міністерстві оборони, найактивніші бойові дії тривають на Маріупольському напрямку. На цій ділянці фронту проросійські бойовики випустили по позиціям збройних сил України понад мін, а також 14 снарядів і 152-мм гармат. Важке озброєння терористи активно застосовували на Луганщині. Дві провокації. Відбулися на сході станично-Луганського району поруч з російським кордоном. Донецький напрямок в Авдіївській промзоні вчора відбулося два дуже тривалих і потужних обстріли наших позицій з боку ворога. Загалом ці обстріли тривали майже вісім годин. Противник активно застосовував вогонь мінометів, бронетехніку. І також по одному обстрілу відбулося і в інших. Гарячих точках донецького напрямку, зокрема Луганському, Новгородському та Опитному. Реформа системи охорони здоров'я є одним з головних пріоритетів у діяльності кабінету міністрів. На цьому наголосив прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, серед змін, які наступного року планують запровадити в уряді, це перехід на страхову медицину, зокрема, створення національної служби здоров'я, пакет гарантовано оплачуваних послуг і відмова від прив'язки пацієнта до місця проживання. Крім того, прем'єр нагадав, в проєкті бюджету на 2017 рік збір. Збільшено на 2 мільярди гривень видатки на закупівлю медикаментів. Таким чином, з наступного року планується введення референтних цін на ліки. На превеликий жаль, на 5-7 років українці живуть менше, ніж наші найближчі сусіди в Європейському Союзі. Ми маємо багато прикладів, коли на охорону здоров'я дивилися як на галузь, в якій можна розвивати безгосподарність, корупцію, неефективність. Нерціональне використання ресурсів. Президент Петро Порошенко вніс на розгляд Верховної Ради закон про ратифікацію угоди зони вільної торгівлі між Україною і Канадою. Як невідкладний реалізація документу дозволить українським товаровиробникам отримати переваги від безмитного доступу до ринку Канади, відкриє можливості для вітчизняного бізнесу, як для розширення ринку збуту, так і для розвитку та модернізації власного виробництва для підвищення конкурентноспроможності. Очікується також. Що реалізація угоди сприятиме створенню нових робочих місць в Україні? Нагадаємо, 11 липня Україна і Канада підписали угоду про зону вільної торгівлі. Посли країн Великої Сімки та ЄС закликали український парламент та політичну еліту України підтримати прогрес України в досягненні стабільності, демократії і процвітання. Про це повідомив посол Японії в Україні Шигекі Сумі у Фейсбуці. Він розповів про зустріч з президентом Петром Порошенко, за його словами, напередодні третьої річниці Революції Гідності, посли G7 привітали главу держави і український народ із значними успіхами, яких вдалося досягнути, зокрема. Для стабілізації економіки і реалізації реформ особливо важливим наголосив посол Японії є запуск системи електронного декларування. Актор Джонні Деп виступив із закликом звільнити з російської в'язниці українського режисера Олега Сенцова в рамках кампанії Ув'язнений за мистецтво зірка Голівуду сфотографувався з табличкою Звільніть Олега Сенцова. Мистецтво це не злочин. Ці світлини будуть надруковані на футболках. А кошти від їх продажу підуть на підтримку ув'язнених та активізацію зусиль для їх звільнення. Нагадаємо, українець Олег Сенцов був засуджений в Росії до 20 років коло. Онії з суворого режиму за звинуваченням у створенні на території окупованого Криму терористичного угрупування свої провини режисер не визнав.